Англійський фаянс, варшавський магазин, стрічки і мережева, ковбаси, фрукти і пиво заводів Леона Кляве та Штернгаса. Усім цим жваво торгували в Меджибожі на початку ХХ століття, говорить заступник директора заповідника Межибіж Ігор Западенко. Пляшечка невеличка, це формат 0,33, вигадали абсолютно не вчора, не позавчора. Меджибіжський пивзавод випускав дві марки пива. Це було світле пиво і баварське. Яке воно було на смак? Ну, раніше все було смачніше. Ми вважаємо, що все було абсолютно натуральне. Що торговий Меджибіж на початку ХХ століття був саме таким, свідчать автентичні фотографії 1908 року, каже Ігор Западенко. З його слів, саме за цими світлинами працівники відтворюють частину торгової замкової вулиці. Там видно багато людей, читається багато вивісок. Наприклад, петербурзька кондитерська або варшавський магазин галантерейних товарів, тобто з такою претензією, аптекарський і косметичний магазин Гервіца. Крам у вітринах, каже працівниця заповідника Тетяна Вєтрова, буде автентичним. У аптеці Гервіца, до прикладу, продаватиметься й зельтерська мінеральна вода. Ця бутилочка дійсно з тої епохи, і ця бутилочка дійсно звідси, з Меджибожа. Ці тарілочки нам принесли місцеві мешканці Меджибожа, і вони в них позалишалися від їх бабусь і прабабусь. Найбільше, коли вірити літописцям, каже Тетяна Вєтрова, в Меджибожі торгували завезеним товаром. Додає, крам був на всяк смак і товщину гаманця. Це не будь-який фаянс, це англійський фаянс. Є цікаві тарілочки Межигірської київської фабрики. Та багато чого Меджибожі виробляли, каже Ігор Западенко. За його словами, крамарі часто видавали вироби меджибіжських майстрів за імпортний товар, як, наприклад, шкіряне взуття місцевих шивців чи кожухи містечкових кушнірів. Багато із чого зараз в сьогоднішньому Меджибожі ми вже не побачимо, але ми це все відтворимо ось тут, у нашій музейній експозиції, яка буде одночасно фотозоною, тобто такою інтерактивною. Наступний зал – це міщанська кімната, це там, де люди, оці, які на вулиці ми бачимо, як вони жили всередині. Експозицію має завершити до відкриття туристичного сезону, говорить директор. Ми почали втрачати стародавній Меджибіж, ми почали втрачати дух містечка. Туристи приїжджають побачити оте старовинне містечко. І саме частину того старовинного містечка ми хочемо відтворити в залах нашого музею. З його слів, туристичний сезон стартує 1 травня. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.